Приветствую на моем YouTube-канале, мои дорогие друзья, подписчики и гости канала. У нас очередная посылочка, уже с сайта Violetti. Я есть немножко коллекционер, коллекционирую такие, ну, не супер дорогие монетки. Это я еще не заработал. Здесь у нас прислали украинские юбилейные монетки. Сейчас откроем, вместе с вами посмотрим. Цена их недорогая. Аккуратненько открываем. Здесь у нас, по идее, должно быть 3 монетки. Так, открываем дальше. Упаковал продавец их просто. Никаких претензий к нему. Так. Ох. Так, здесь у нас такая вот. Здесь у нас такие вот юбилейные монеточки. Так, сейчас мы это все дело быстренько вскроем. Скрываем вот эту вот монетку. Так, ну тут ее открыть. Ага. Сверху вот здесь вот запаковано и заклеено. Да, тут заклеено. Так, все. Таких у нас вот 5 копеек. 5 копеек. Оу, 5 копеек, что я говорю? 10 гривен Украина 2018 року. Так. Створення українського військового морського флоту 1918-2018 рік. 10 гривень, 100 років. Ось така от чудова монетка. Згорта рівчастий. Тут зображений такий прапор військово-морських сил України з гербом. Абель. Таке от моє зображення. Скинули із творення українського військово-морського флоту. Монета недорога. Зараз ми її знаємо її вагу. Вага монети 12,37. Таке ось. Точка піде до нас в колекцію. Так, наступні монети. Це нові введені наші копійки українські. Така ось одна гривня. Чесно говоря, така мініатюрна. Одна українська гривня 2018 року. Володимир Великий зображений. Дуже така маленька. Вага її 3,28. Ось зараз для нажму на паузу. Так, я повернувся. Ось для образцю взяв монетку. 1 гривня 2001 року, яка в мене була. Ось яка 1 гривня 2018 року. Ось, бачите? Порівняння. От. Вага цієї монетки. Зараз обнулиться. Так. Олі. Вага цієї монетки 3,31. 1 гривня. 1 гривня. 6,85. 6,85. Так що така ось у нас 1 гривнева монетка. Володимир Великий. Воно вигляд такий чудовий, прикольний такий. Монетка. 1 гривня. Так, наступна наша монетка, яка прийшла. 2 гривні. Також у нас вийшли 5 гривень.
Окей. Що в мене немає? 2 гривні 2018 року. Ярослав Мудрий зображення. Гурт тут і тут. Рибчастий. Ребристий. Низки правильно сказати. Так. Розбіг вони практично однакові. Вага 4 рівно грама. 4 грама у нас вага даної монетки. Так. Так що. Трошки вона така вже і поцарапана. Хоча не з обіходу. Хоча з ролом її ставили. Так, ну нічого. Мою колекцію підуть. Так що така ось у нас посилка з сайту Віоліки. Заходимо. Ссилочка на сайт буде в описі. Заходимо, замовляємо. Там є опціон, тому на ці монетки виграти. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на нашому каналі. Будемо ще. У мене є одна ідея. Одна ідея, яку я хочу втілити. Втілити. Буду я разом з вами її знімати і показувати. Всім до нових зустрічей. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Всім пока.